дивлюся на 110 газета. Ну, увага, сенсація. Горлаков, який мене подавав за цього танка, що тут стояв колись в прокуратуру, ще був Кузьма прокурором. Я ходив, відчитувався там. Який мене подавав, коли ми спалювали тут партбілети в Труні. Ви, може, пам'ятаєте, я з одним таким молодим, прізвище не буду називати, він зараз священник, були організаторами. Я теж відчитувався, він став демократом. Люди добрі, кого ми тут, доки ми будемо туди, коли йде скидання пам'ятників, заборона комуністичної партії і тому подібне, Горнаков і перемалювався, вибачте, обернув шапку на другу сторону. Ну я не міг, я не готувався, я не міг виступити. В даний час, зрозумійте, я навіть мене слів немає, я підтримую ідеологію свободи і буду голосувати дійсно за свободу. У нас є люди зі свободи, які балотуються в обласну раду. Людина, Мирося Бабінська. Ми їздили на схід як волонтери. Вона дуже багато віддала своєї праці, свого здоров'я навіть на волонтерську роботу. Ну, я більше нічого не можу сказати. Вона працювала, дуже сильно працювала і допомагала армії. Ну і я не знаю, як тут нас, але я підтримую ідеологію. Поважаю добре, знаю Тягнибока і решта хлопців, які там вверху, ну, маю на увазі на верхніх ешелонах, керівництва свободою. І підтримую їхню ідеологію. Я не прийшов агітувати сюди. Я прийшов просто-напросто вам пояснити. Ми всі стояли, були на Майдані. Більшість тут стояла, тут, коли Майдан був. Що вам ще скажу? Я стояв і бачив тих людей на носилках, в тому числі і навіть внутрішні війська, які були позатикані, які несли, бо я стояв на підземному переході. Зрозумійте, що ми самі будемо винні. Тут є між кандидатами в депутати до місцевих рад навіть ті люди, які, я не кажу напряму, організовували виїзди на антимайдан. Я називати прізвищ не буду, то має прокуратура доказати. Прокуратура фактично вже давно її запропонували висвітлити тих людей. Ну там такий один Тиркус, який керував спиртозаводом, то від нього їхали автобуси. Ну, мікроавтобуси їхали. Ну, він, правда, прийшов сюди далі за своє місце боротися, правда. До речі, якби ні правоохоронні органи, ні прокуратура, ніхто того не заборонив, щоб він силою зайняв спиртозавод. Правий сектор допоміг. За це треба їм правому сектору подякувати.